І знову на телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Вітаю вас. Коли Олександрові Великому виповнилося 20 років, король подарував йому коня, якого ніхто не міг приборкати. Буцефал був красень, але дуже дикий. Олександр хотів підкорити його за любу ціну. «Стільки коней у моєму царстві, вибери собі іншого сину», – говорив йому король Филипп. Але Олександр хотів приручити саме Буцефала. 3 місяці він намагався це зробити, пускаючи в хід пестощі, лагідні слова, але не зміг навіть на мить утриматися в нього на спині. Ті, що вже пробували приборкати його, казали Олександрові: «Слухай, Олександре, оближ, хай йде собі по лісах, поки не поламав тобі кості». Але Олександр хотів таки досягнути своєї мети. Якось спостерігаючи за своїм диким приятелем, він побачив, що той низько схилив голову і тримав її майже між двома передніми ногами. На безхмарному липневому небі яскраво світило сонце. Олександр пригадав, що Буцефал робив так завжди, коли ясно світило сонце, і ніколи зранку, під вечір чи в похмурі дні. І в його голові майнула думка: мабуть, він боїться сонця. Олександр швидко підбіг до коня, схопив його голову обома руками і силоміць підняв її вгору. Очі тварини вперше подивилися на сонце. Олександр зауважив, що вони вже не виблискують дико, а стають спокійними, податливими. Здавалося, що майже усміхаються. Коли Олександр відпустив його голову, кінь вже сам тримав її високо, спокійно і гордо. Олександр скрикнув від радості, обняв його і, скочивши на нього, пустився галопом по македонській рівнині. Буцефал переміг свій страх. Він уже не боявся сонця. Після цього йому і люди не страшні. Багато людей думають, що Бог їх не любить, що Бог – це грізний і караючий суддя. Саме його потрібно боятися і ховатися від нього. Ось так залякана людина відходить від Бога, уникає зустрічі з ним, уникає бути улюбленою, бо вже не раз хтось попікся на людській любові. Не хоче відкривати свого серця, своєї душі, бо не хоче завдавати ще однієї рани від того, що хтось може зрадити. Нема бажання довіряти, бо розчарування таки важко переносити. Божа любов є інакшою. Його любов – це бажання справжнього добра людині. Бог знає дуже добре кожного з нас і знає, що дійсно нам потрібно до осягнення нашого справжнього щастя. Його любов дуже часто ототожнюється зі словом «милосердя». Він любить нас не за те, що ми зробили, чи яке життя ведемо, а тому, що ми є його сотворінням, ми є частинками самого Бога. Тому не потрібно боятися йти до нього чи сумніватися в його любові. Він нас просто любить. Скільки людей боїться Бога? Є люди, які з неохотою приступають до нього, які розмовляють з ним поспіхом, не дивлячись йому у вічі, які при першій ліпшій нагоді радо віддаляються від нього. Іван, улюблений учень Ісуса, говорив у своєму посланні такі слова: «Ми пізнали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов, і хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо його, бо він перше полюбив нас». Сьогодні, дорогі друзі, давайте, коли ми будемо молитися, згадаємо собі, що Бог є любов, і що ми маємо довіряти йому, любити його і не боятися його. Помолимось. Батько благословенний, звертаючись до тебе разом з нашими глядачами сьогодні, ми дякуємо тобі за те, що ти явив світу, і кожному з нас зокрема, що ти є добрий, люблячий небесний батько. Хоча дуже часто, Господи, ми спокушені боятися тебе, віддалятися від тебе, не розуміючи твого характеру і твоєї волі, часом твоїх дій, Господи, ми починаємо боятися твоєї сили, твоєї могутності. Але коли ми осягаємо твою любов, ми розуміємо,
що тебе варто, Господи, тільки любити. Дякуємо тобі за незрівнянні благословення, які ти подарував нам в твоєму Сині, в нашому Спасителі Ісусу Христі. Амінь. Нехай добрий Господь благословить і сьогодні ваш день. А ви пам'ятайте, що всі ваші досвіди, потреби, молитовні прохання ви можете надсилати за адресою, а також за телефонами, які бачите зараз на екрані. До побачення і Божих вам благословень.